16 листопада, понеділок, в ефірі інформаційна служба «Заман». Я Оріні Сітомєрова. Вітаю вас. Окупанти визнали Олександра Сізікова осудним. Фігурант справи про так званий тероризм, інвалід першої групи позору, пройшов примусову судово-психіатричну експертизу в психіатричній лікарні Севастополя і наразі перебуває вдома під арештом. Про це повідомила адвокат Софія Шабанова. За її словами, із так званим заключенням медиків їх не ознайомили. Сам Сізіков почувається задовільно, але зазначає труднощі з отриманням пенсії по інвалідності. Його рахунки досі заблоковані. Нагадаємо, окупанти закидають Олександру Сізікову організацію діяльності терористичної організації і участь в ній. А у жовтні цього року окупаційний суд Сімферополя за проханням ФСБ відправив фігуранта справи про так званий тероризм етнічного російського мусульманина-інваліда першої групи Сізікова на примусову стаціонарну психіатричну експертизу. Наразі політв'язень очікує ув'язнення. Вже давно вийшов із СІЗО, а окупаційний суд лише зараз розглядає апеляцію щодо його умов утримання. Сімферопольський окупаційний суд розглянув прохання затриманого по справі Віджія Кашка Казіма Аметова та доручив представити докази з його сторони та зі сторони окупаційного СІЗО. 24 січня минулого року, після піврічного утримання під вартою, окупаційний суд змінив запобіжний захід 3 кримським татарам, в тому числі Казіму Аметову, на домашній арешт. Як відомо, 17 квітня окупанти заочно засудили на 3 та 3,5 роки ув'язнення 4 кримських татар. Сейчас стороны, истец и ответчик представляют документы, которые обосновывают их позиции. В частности, мы сегодня представили документ, это жалоба в Европейский суд по правам человека, поданная в 2019 году в интересах Аметова Казима, где описывается условия содержания в следственном изоляторе. Следственный изолятор должен представить журналы, в которых описывается, какие камеры, какого размера, какое питание. Казім Аметов, Бекір Дігірмінджи, Асан Чапух та Руслан Трубач були затримані 23 листопада 2017 року. Чоловіків звинуватили у буцімто вимаганні грошей від громадянина Туреччини, який заборгував ветеранці національного руху Віджія Кашка. Під час спеціальної операції Віджія Кашка стало зле, вона померла у кареті швидкої допомоги. Нестача води у Криму – це провина самих кримчан. До таких висновків прийшов віце-прем'єр Російської Федерації, куратор окупованого Криму Мурат Хуснуллін після свого візиту на окупований півострів. Воду нібито крадуть люди. На його думку, працівники поліції повинні взяти під контроль людей, які займаються крадіжкою води. Ключевая проблема потерь – это кража. Этим тоже нужно заниматься. При необходимости надо привлекать правоохранительные органы. Нужно взять на контроль, откуда идет несанкционированный забор, где неправильные приборы учета стоят, где сегодня люди специально ломают или портят приборы учета, поливают свои огороды. У нас где-то не хватает воды дома, а кто-то без счетчика воду льет сколько угодно. Через заморозки у Сімферополі перестануть наповнювати водою резервні баки. Окупанти бояться, що вони не витримують та потріскаються. Через це проблем із забезпеченням водою стає більше. У кінці серпня у Сімферопольському і Бахчисарайському районах окупованого Криму через обміління водосховищ окупанти обмежили подачу питної води. Лише вранці та ввечері по 2 години. З вересня слідом за центральним Кримом без води залишилася і північна частина півострова, зокрема Алушта та прилеглі до неї села. 9832 інфікованих COVID-19 виявили в Україні 94 людини померли внаслідок хвороби, а 2753 одужали. Найбільше хворих діагностували у Києві – 879. Серед них і міністр охорони здоров'я України Максим Степанов. Він пішов на самоізоляцію та анонімно проконсультувався на гарячій лінії МОЗ. Закликав дотримуватися протиепідемічних обмежень та карантину вихідного дня. Додав, що в міністерстві спирались на досвід Ізраїля, де влітку на 3 вікенди впроваджували такі ж обмеження. Там також фіксували стрімке зростання кількості хворих на COVID-19, а карантин
вихідного дня допоміг частково розірвати ланцюжки контактів між людьми та скоротити число інфікованих на 1/5 частину. За 3 тижні запровадження такого карантину вони отримали зниження захворюваності на 20%. Отже, я прошу зрозуміло до цього відноситися, і я впевнений, що якщо ми запровадимо його нормально, я маю на увазі, що дійсно не будуть працювати ті заклади, які не повинні працювати в повному обсязі, я маю на увазі, то ми отримаємо відповідний результат. А в окупованому Криму вчора зафіксували 216 випадків COVID-19, ще 5 людей померли внаслідок хвороби на півострові. Принаймні такі дані наводить окупаційна влада. Через поширення вірусу в школах Сімферополя скасовують масові новорічні заходи. Про це каже окупаційна заступниця мера міста Тетяна Сухіна. Водночас заходи проводитимуть тільки у класі серед учнів, а батьки спостерігатимуть по відеозв'язку. Окупанти заважають пересуватися моніторинговій місії на Донбасі. Про це йдеться у звіті СММ ОБСЄ. Спостерігачі жаліються на перешкоду при проїзді через блокпости окупаційних сил. Через це місія розділилася на 3 групи, має складнощі в комунікації та різну чисельність. Це заважає моніторинговій місії слідкувати за режимом припинення вогню. Минулої доби окупанти двічі відкривали вогонь по позиціям об'єднаних сил на сході України. Доповідають у штабі операції. В районі Мар'їнки, що на Донеччині, ворог застосував стрілецьку зброю, а в районі Старогнатівки – підствольний гранатомет. Обійшлося без бойових втрат. Так, у районі населеного пункту Мар'їнка ворог вів вогонь зі стрілецької зброї, а неподалік Старогнатівки застосував підствольний гранатомет. Бойових втрат та поранень серед військовослужбовців об'єднаних сил не було. Від початку поточної доби, 16 листопада, уздовж лінії розмежування спостерігається тиша. Вогневих провокацій з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. Сьогодні Київський апеляційний суд скасував рішення щодо заочного арешту екс-президента-втікача Віктора Януковича. Таким чином, апеляція скасувала рішення Печерського райсуду про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою Януковича у справі про організацію насильницьких злочинів 18-20 лютого 2014 року під час Революції Гідності. Нагадаємо, на екс-президента відкрито до 10 кримінальних проваджень, а Оболонський районний суд Києва визнав Януковича винним у державній зраді та засудив до 13 років ув'язнення. Цей вирок наразі оскаржується захистом екс-президента. Спалені будинки та вирубані дерева. Вірмени покидають Нагірний Карабах і лишають після себе випалену землю та навіть понівечені цвинтарі. Вчора Азербайджан, згідно з домовленостями, мав встановити контроль над Кельбаджарським районом. Втім, в адміністрації президента Азербайджану кінцевий термін виходу вірменських військ перенесли на 25 листопада. А ті, хто заселився після вірменської окупації, поспішають переїхати до Вірменії, залишаючи після себе згарище. А їх місця займають так звані російські миротворці. Колони вантажівок та БТРів вже зайшли в столицю решток Нагірного Карабаху Степанакерт. Втім, вже встигли засвітити незаявлену техніку, танки та навіть комплекси радіоелектронної боротьби. Реалії щойно звільненого регіону та нову роль російських військ далі у сюжеті. Колона з сотень автівок з Кельбаджару розтягнулася на десятки кілометрів. Всі вони залишають район, який вже за тиждень має перейти під повний контроль уряду Азербайджану. Забирають меблі, техніку і все, що вміщується до машин. А тим, хто прийде сюди, залишають згарище своїх колишніх осель. Якщо мої діти не користуватимуться тим, що я збудував, значить цим не користуватиметься ніхто. Якщо хочуть, хай будують свої будинки самі. Ми бачили в небі літак, він скинув бомбу і залишилася велика воронка. Треба їхати до Вірменії, в безпечне місце.
Дехто навіть встигає зупинитися біля лісу і напиляти з собою дров. А ці кадри зняли азербайджанці. Вандали при відході з регіону понівечили надгробні камені на місцевому цвинтарі. За всі ці злочини відповідатимуть не конкретні вандали, а Вірменія в цілому, переконана азербайджансько-ізраїльська юристка Натаван Рашидова-Кацман. Что это за наказание? Это будет компенсация, которая выплачена будет Азербайджану согласно международным нормам. И каждый такой акт вандализма вводит Армению, армянский народ, в еще большую бездну финансовой несостоятельности. Згідно з домовленостями, Кельбаджарський район мав повністю перейти під контроль Азербайджану ще 15 листопада. Але через великі черги та погіршення погоди уряд країни дав Вірменії ще 10 днів на виведення своїх військ та переїзд біженців. Почему была предоставлена эта 10-дневная отсрочка? Потому что территория очень большая, и дорога с этой территории на территорию Армении всего одна, но очень узкая. И автомобили, и военная техника, которые покидают этот регион для того, чтобы очистить нашу землю от оккупантов, они это делают, но образуются определенные заторы. Погодные условия ухудшились, наступила зима. Зима в горах, в Карабахе очень суровая. Мы это все знаем, тем более те, кто оттуда. И поэтому нам было, как сказать, из гуманных соображений целесообразно это учесть. А їх місце тим часом займають так звані російські миротворці. Один за одним в Єревані сідають десятки літаків з військовими вантажівками та бронетранспортерами. Звідти вони колонами рухаються до рештків Нагірного Карабаху, де будуть єдиним озброєним угрупуванням. В домовленостях, підписаних Баку, Єреваном та Москвою, йдеться про 2000 російських військових, десятки вантажівок та БТРів. Але ні слова про танки, які в Карабасі засвітили самі ж російські пропагандисти. На фото зафіксували також новітні комплекси радіоелектронної боротьби «Леєр». Вони використовуються для приглушення зв'язку та нейтралізації безпілотників. Такі станції активно використовують російські окупанти на Донбасі. Повідомляється, що так звані російські миротворці мають і безпілотники «Орлан», про які теж ні слова в угодах. Звільнені від вірменських військ території Ахдамського, Кельбаджарського та Лачинського районів Азербайджан має отримати до 1 грудня. Владислав Стужук, Заман, АТР. Це все на цю миті. Вже за кілька хвилин ефір продовжить моя колега Гульсум Халілова, а о 21-й дивіться «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові, до зустрічі!